У студії з новинами ведучий Олександр Курта. Вітаю. Близько 1500 пачок сигарет вилучили у іноземця з дипломатичним паспортом на КПП Тиса. Сталося це у понеділок, повідомляє речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук. За її словами, водій транспортного засобу громадянин Республіки Гвінея-Бісау надав на контроль дипломатичний паспорт. Контрабандні сигарети знайшли у спеціально виготовленому тайнику у задньому бампері та сидіннях автівки. Аби дістатися до схованок, правоохоронці демонтували декоративну обшивку та додаткові каркаси. Наразі встановлюються усі обставини справи. Четверо людей потрапили у лікарню, один загинув внаслідок ДТП у Виноградовій. Про це Суспільному розповіла речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. За її словами, два автомобілі зіткнулися близько опівночі 8 березня. 26-річний виноградівець, який кермував автівкою Volkswagen Transporter, не обравши безпечної швидкості та не надавши переваги в попутному з ним напрямку руху автомобілю марки Volkswagen Passat, який повертав з головної дороги на другорядну, допустив зіткнення з ним. За кермом Volkswagen Passat був 30-річний житель Виноградова. Внаслідок даної аварії постраждали водії обидвох транспортних засобів. 22-річний виноградівець, пасажир автомобіля Volkswagen Passat, помер на місці події. Із численними травмами до медзакладу доставили також трьох пасажирів автомобіля Volkswagen Transporter, а саме 17-річну та 18-річну дівчат та 27-річного чоловіка, а також 37-річного пасажира автомобіля Volkswagen Passat. Травмованих людей було госпіталізовано до Виноградівської районної лікарні. На місце події також залучалося одне відділення рятувальників. Проводили заходи по вилученню тіла загиблого чоловіка із понівеченого транспортного засобу. За словами Ганни Дан, у поліції відкрили кримінальне провадження за порушення правил дорожнього руху, що призвели до смерті людини. Виставу під назвою «Думи мої думи» про життя і творчість Тараса Шевченка показали у понеділок у Закарпатському Моздрамтеатрі. Підготували її спеціально до відзначення Шевченківських днів в Ужгороді. Нагадаю, 9 березня виповнилося 206 років від дня народження письменника. За словами завідувача літературної частини театру Олександра Гавроша, до вистави залучили всю акторську трупу. Як проходила фінальна репетиція, бачила Руслана Гостюк. Одинокий! У виставі «Думи мої думи» роль Тараса Шевченка зіграли чотири актори – малого Тараса, юного, молодого та в період останніх років життя. Відкриває і закриває виставу Анатолій Мацак. Дуже важко було, дуже важко, бо в принципі мені не приходилося грати таких ролей. От я буквально рік назад здав прем'єру «Жменяки». Це зовсім інші... Зовсім інші роботи. Тому Тараса Шевченка, як сказав Саша Гавраш, дійсно не кожному вдається акторові зіграти. Ми старалися, а як воно буде, хай люди скажуть. Вистава «Думи мої думи» показує життя Тараса Шевченка. Періоди кріпацтва, навчання у художній школі та заслання. Розкриті також жіночі образи. Дівчат, котрі кохали поета. Оксани Коваленко, Ядвіги Гусаковської, княжної Варвари Рєпіної та Лукерії Полусмак. Я грала княгиню Рєпніну, дочка якої Варєт, любив Шевченко, але вона була дуже проти, тому що ці пани... Якби вони не рахували Шевченка партією для своєї доньки. Одна з, мабуть, буде улюбленіших ролей, тому що давно не грала панянок, як я кажу, бо зараз все життя грала служанок, а тепер, бачите, виросла до панянок. Продовж вистави Шевченка супроводжує жіночий образ долі. Доленько моя, де ти? Я тут. Я тебе не бачу. Ти де? Я поруч. За словами завідувача літературної частини театру Олександра Гавроша, вистави про життя і творчість Тараса Шевченка в Ужгороді не ставили з 1961 року. 100 років тому вперше в Ужгороді було відзначено публічно Шевченківські дні. Протягом цих 100 років було поставлено багато вистав за творами Шевченка, а от про самого життя Тараса Григоровича не так багато було вистав. Зараз от наш театр поставив виставу «Думи мої».
цієї думи, яку зробив народний артист України, головний режисер театру Анатолій Філіпов за власну інсценізацію про життя Тараса Шевченка. Тривалість вистави «Думи мої думи» – 1,5 години. Руслана Гостюк, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному. Наразі це всі новини. Наступний випуск дивіться вже о 13:30.